часи президента Януковича в Британії була створена ціла мережа розгалужена фірм, які використовувалися для виведення коштів в інтересах Януковича, коштів, вкрадених з державного бюджету. Відома скандальна фірма, яка має якраз стосунок до цієї мережі, це фірма, яка вивела кошти за продаж в Україні вишки Бойка. Тобто це найбільша відома скандальна тема в цій темі. Однак, насправді, там іде цілий перелік інших корупційних схем, які використовували цю розгалужену мережу британських фірм для виведення коштів. І цілком очевидно, що це робилося в інтересах Януковича. Тому що, коли говориться вишки Бойка, насправді серед тих афілійованих фірм була фірма, яка була кінцевим власником кримської дачі Януковича. Тому зрозуміло, що і вишки Бойка не були вишками Бойко. Просто Бойко виводив кошти для Януковича, але, звичайно, мав свою долю. Також працювало абсолютно більшість тодішніх менеджерів Януковича. Зокрема, через цей пул фірм виводив кошти Євро-2012 Колєсніков, через цей пул фірм виводив кошти Кацуба і ще цілий перелік, що я зауважу, тих менеджерів Януковича, які до сих пір працюють в Україні. Адже нікуди не дівся Бойко, нікуди не дівся Кацубо, нікуди не дівся Бакулін. Знов-таки, через цю мережу фірм виводив кошти і Онищенко. Нинішній, скажімо так, барон в газодобувній галузі. Я зараз підготувала певний перелік документів, щоб вам показати на фактах спорідненість цих фірм і пов'язаність з особами. Але головна моя думка – потрібно, надзвичайно потрібно розслідувати справу вишок Бойко. Навіть не для того, щоб повернути ті кошти, які були виведені тоді, бо їх повернути дуже важко, а для того, щоб заблокувати нинішню діяльність по виведенню державних коштів. Адже ті схеми, той пул компаній використовуються до сих пір. Причому, я вам скажу, ця справа зараз перебуває в Генпрокуратурі, вона по суті захована, і я вимагаю Генпрокуратуру повернути цю справу на розслідування в МВС. Тому що, я не знаю, які причини, можливо, в Генпрокуратурі ведуть домовленості ті люди, які продовжують працювати по цих схемах, можливо, там немає спеціалістів, але я знаю, що немає цих обмежень в МВС, і МВС обов'язково цю справу вишок Бойка розслідує. Знов-таки, це потрібно для того, в першу чергу для того, щоб блокувати нинішню активність менеджерів Януковича, які продовжують працювати в Україну, і продовжують використовувати той пул фірм для виведення коштів. Я вам скажу ще один аргумент. Знаєте, що цікаво? Що наразі надзвичайно сильне антикорупційне законодавство Британії, законодавство проти відмивання коштів. І тому зараз зареєструвати нову фіктивну мережу фірм практично неможливо, бо засновники повинні показати доходи, повинні показати активи. Це зробити важко, тому користуються старими схемами. І тому навіть певні з фірми, які оскандалилися в минулому, зараз перереєстровуються нових власників і використовуються. Наприклад, ми пам'ятаємо фірму з цього пулу, яка була інвестором будівництва вертолітнього майданчика Януковича на парковій дорозі тут недалеко. Так от, ця фірма раптом поміняла засновників з вересня минулого року і продовжує працювати. Разом з нею засновників на таких же самих поміняла ще одна фірма, яка масово імпортувала в Україну автомобілі в часи Януковича, і також видно, що діяла в інтересах Януковича. Тому надзвичайно важливо зараз продовжити розслідування, надзвичайно важливо зараз підняти тему вишок Бойка, і якщо Генпрокуратура не здатна або має якісь інші обмеження, я просто вимагаю передати цю справу на розслідування в МВС.